Тилова частина Буремної Донеччини стає прихистком для тих, хто втік від війни. Такі люди діляться на тих, хто просто чекає повернення додому, і хто освоюється на новому місці, так ніби тут назавжди. До останніх належить Іван Райко. Підприємець, що 20 років працював у сфері громадського харчування, з окупованого Бердянська евакуювався з найціннішим. Сім'ю. Більше нічого. А смысл, собственно, как повезет дальше. Начнем сначала, голова есть на плечах, ничего страшного. Я, в принципе, был морально готов начинать все сначала. До повномасштабного вторгнення Росії Іван міцно стояв на ногах. Мав кілька закладів громадського харчування на Азовському узбережжі. Після 24 лютого він чітко провів лінію між добром та злом. І трансформацію від людини, одне з перших кафе, яке називалося СРСР, до того, хто носить кепку, сказаним маршрутом руського кораблю, прийшла чітко і безповоротно. Тут свої складності, куча їх теж в Україні, куча, ну, як би, ну, не знаю, я не бачу зараз. Вы знаете, это как бы больше политический вопрос. Я почувствовал сразу, что я не хочу то, что нам сейчас они пытаются в кавычках рекламировать, но не мое вообще. И пусть они живут у себя, мы будем сами у себя. Підприємство взагалі в незалежній Україні ніколи не було безпроблемним, але завжди була можливість розвиватись. У нас з'явився свій кластер столових та кафе, де нагадують смачно, недорого і з гарною подачею. Я понимаю, что нужно людям. Пришли, быстренько, по таймингу, скажем так, покушали быстренько. И вот это я знаю, что сейчас важно. Потому что все многие, кто при работе, кто при делах, ну и обед у всех в одно время, как ни крути. Задача быстро, вкусно. Хотелось бы недорого, но тут мы уже как бы подстраиваемся. Как всегда я говорил, побольше, повкуснее, но подешевле. Ну сейчас... Некоторі випадають моментами. І знаючи та вміючи все це, Іван готовий до нових викликів на новому місці. Харчовий простір «Терікон» у Покровську працює майже 4 тижні. Якби не війна, тут був би чоловічий гастропаб. Але зараз Покровську більше потрібне – кафе-столова. Давайте зробимо людей, будемо кормити. Столових я прекрасно розумів, що тут з цим все тяжело, особливо, коли... Много людей, и которые вернулись, скажем так, тоже покушать. Сейчас много у кого жены с детьми уехали, парням. Я за ним вижу, как тоже ходят. Хоть вкусно, по-домашнему. Іван годує людей, дає роботу десяткам працівників, сплачує податки. Його автобус знайомий покровчанам ще з довоєнного часу. Зараз поки без справи, але невдовзі змінить місце дислокації і стане об'єктом вуличної смачної їжі. І Іван – ще один приклад незламного українського характеру підприємця, що працює попри всі обставини.